На Вінниччині продовжується реалізація міжнародного грантового проєкту «Бібліоміст», який фінансується фундацією Біла та Мелінди Гейтс. Він покликаний перетворити публічні бібліотеки на сучасні громадські центри. Так, в рамках програми три бібліотеки нашого міста отримали сучасну комп'ютерну техніку. Відтепер вінничани матимуть змогу користуватись безкоштовним інтернетом і в бібліотеках філіях номер 7, 8 та 21, що по вулиці Боженова, Червоноармійській та Нансена, відповідно. Загалом вже комп'ютеризовано понад 60 бібліотек нашої області. На черзі іще ряд міських та сільських бібліоцентрів. До 2013 року планують осучаснити роботу понад 1700 читалень нашої держави.